Час ранкових новин на каналі «Поділля Центру». Студії Олена Кименяш. Вітаю. Важким залишається стан підлітка, якого уразило струмом на залізничному вокзалі у Славуті. Про це повідомила лікар-комбустіолог опікового відділення Хмельницької обласної лікарні Оксана Хуторцова. Хлопець переніс дві операції, попереду ще кілька втручань, каже лікар. У школяра 48% опіків тіла. Найбільше від електричної травми постраждали ноги. Поки лікарі не дають жодних прогнозів щодо його одужання. Поступила дитина 13 років з опіками полум'ям та ураженням електрострумом. Це комбінована травма, яку отримав під час селфі на вагоні. Важка опікова травма, прооперований двічі. Стан важкий. Опіків загальна площа 48%, з них до 30 глибоків. Нагадаємо, 13-річний хлопець постраждав 5 квітня. Він заліз на вагон потягу на місцевому залізничному вокзалі, де хотів зробити селфі. Випускникам Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького нині повідомлять про місця їхньої служби. Розподіл у навчальному закладі відбуватиметься сьогодні, починаючи з 10-ї години, повідомляє начальник прес-служби академії Володимир Захарчук. Це буде жеребкування. Кожен випускник тягтиме квиток із місцем майбутньої служби. А за процесом стежитиме комісія з Держприкордонслужби, представників регіональних управлінь і кадрових підрозділів. Офіцерів-прикордонників, говорить начальник прес-служби, відряджатимуть на службу в усі органи охорони державних кордонів, крім зони АТО. На жеребкуванні буде присутня і наша кореспондентка, тож на денні випуски новин чекаємо від неї подробиць. Палац спорту за кілька років з'явиться у Хмельницькому. Про це повідомив міський голова Олександр Семчишин. Звести його планують на вулиці Прибузькій 5/1. Будуватимуть палац спорту за кошти державного і міського бюджетів, каже начальник фінансового управління Хмельницької міської ради Сергій Ямчук. Затверджено постанову Кабінету міністра, яка передбачає при наявності виготовленої проєктно-кошторисної документації виділення коштів на співфінансування, виділення також коштів з державного бюджету або з фонду регіонального розвитку на дані об'єкти по всій Україні. Ми подали відповідні заявки, кошти передбачили, всі умови виконані. 1 200 000 було передбачено на виготовлення проєктно-кошторисної документації. За пропозицією депутатів виділили на співфінансування ще 5 мільйонів гривень за рахунок коштів міського бюджету. Туристичний сезон у Кам'янці-Подільському відкриють в суботу, 21 квітня. Це буде ювілейний, 10-й за ліком сезон. Він матиме назву «Кам'янець магічний». Про це нам повідомила директор департаменту гуманітарної політики міської ради Альона Кузема. У день відкриття планують влаштувати історичний флешмоб. 200 людей в старовинних костюмах вийдуть на вулиці Старого міста. Після цього учасники дійства виконають спільний танець, який може увійти до книги рекордів України, повідомила Альона Кузема. У цьогорічному сезоні в Кам'янці-Подільському заплановано 30 фестивалів. Наразі це все. Усім вдалого дня!